ранком на КП «Сміла теплокомуненерго» відбуваються планові наради та роздача нарядів працівникам. Представники колективу запросили завітати і журналістів. Адже жаліються, що мають затримки по зарплаті, а керівництво їх не чує. Не радим, як у кажучи керівництво, було відповідати і на наші запитання. Дяковські доми у нас позакрили. У нас планерка, що вам непонятно? Но ми не підслуховуємо. Вам не зрозуміло, у нас планерка. Я говорю, планерка в нас, що непонятно? Говорю, туди, за ворота, з камерою. Визивай зараз поліцію, у нас планерка. Давай з камери, говорю, за ворота. Ти дивись, які герої. Нас запросили хоч. Я говорю, у нас планерка, що непонятно. Я говорю, планерка, що не зрозуміло, планерка. Я до вас що, на планерку вхожу на вашу? Отут я говорю, давай за ворота з камерою. Станіслав Голубець все ж до частини свого колективу, що прагнула поспілкуватися на болючу для них тему, підійшов. Це люди робітничих спеціальностей, тож не мають фінансових заощаджень. Півтора місяці без зарплати для них вже відчутно, нарікають. А отпускні? Де мої отпускні? Де люди? Де отпускні? В першу чергу, визначені отпускні люди. Коли? Завтра, послізавтра? Коли? Я вже сказав, коли. Що мені жити? Я одна, за що мені жити? Ти на 6 кілометрів один на круг заробляти гроші? Ну що мені робити, ви скажіть? За послуги мені заплатити нема чим? Ні, ну ви руководітелі наші, то правильно. Ми ж вам сказали, руководитель ваш прийшов до вас. Ми ж вам сказали, є ряд цілий мір, які ми приймали. Ми звертаємося і туди, і сюди. Ну до кого звертатися? До такого дзвонити, на гарячу лінію у Київ. Оля, я ж сказав третій раз українською мовою. Не треба на мене кричати. Я не кричу, ви розумієте? Я ж теж можу кричати. Бо мені треба за комуналку заплатити, мені треба за щось тормозу. Я на висвіті роблю. Я платю за світу, це є смс. Так. Станіслав Голубець намагався заспокоїти працівників. Твердить, критична ситуація з надходженнями на підприємстві склалась із-за арешту рахунків. Також підприємство власними силами платило боргові зобов'язання, що фактично взяло на себе місто і повинні були сплачувати із бюджету. З нас взяли від почти 8 мільйонів гривень. Ні за що. Ми зверталися до міської ради. О, змістіть нам ці кошти. Так їхні ж депутати опять же ж не ходять на сесії. У нас немає депутатів, Станіслав Вікторович. Називає Хоменко, Роман, і його там це Кридзинський, оця вся місний бомон. Понімаєте, їм начхать на нас. Їм начхать, просто начхать на нас. Бо якби вони ходили на сесії, то виділяв би міськвиконком гроші і з нас би ці кошти не знімали. А це 7 мільйонів. Це зарплата, це податки вчасно, це відпускні і так далі. Користуючись нагодою, тепловики поцікавились і де директор їх підприємства. Адже зауважують, пана Павла Смоликова, який вже більше 2 місяців, як призначений на цю посаду, взагалі не бачать. А директор наш, новий директор, де він себе? Чого його немає? Він розграбив, утік. Кожен буде грабити, втікати, а ми будемо оставатися. Зазначають, сюди цих знімають, а то припали лучшого. Хто їм вкрав, то їм п'ять. І це буде другий інвест, Вислухавши нарікання працівників, далі Станіслав Вікторович, трохи стишивши тон, та все ж пообіцяв своїм підлеглим, що рахунки сьогодні будуть розблоковані, і за 2 дні вони отримають зарплату. Я все сказав, сьогодні розблокуємо рахунок і починаємо. Ви обіцяєте нам, що сьогодні його розблокуємо? Я сказав те, що мені пообіцяли виконати вже 2-6 дні. Ми вам повіримо. Та скільки ж терпіть, Ніколаєвич? Ну що такого не було, це при інвесті і оці відпускні давали. Який він не був інвест, а відпускні давали. Який інвест у нас? Як я був директором, ти заслуга? Давали. Щоб у вас вовремя не платилася зарплата? Платилася. Вовремя цього не получав? Получав. Отримавши обіцянки, частина колективу «Сміла теплокомуненерго» розійшлась виконувати свої посадові обов'язки. Задоволені. Нічим ми не задоволені. Обіцянка, сяцянка, подивимося, що буде далі. Любу займіть крупним планом, бо любу обіцяють нам багато. Тобто 2 дні будете чекати, що дадуть? Звісно. Це була основна вимога.